Доброго вечора. Ми готові підбити інформаційний підсумок п'ятниці, 26 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Стисло про головні події дня. Із 1 листопада котельні області можуть відключити від газопостачання. НАК «Нафтогаз України» не підписав з їхніми керівниками договори про постачання природного газу. За 5 днів Державній екологічній інспекції будуть відомі результати інструментально-лабораторних досліджень проб води з Наркевицького ставка. Із понеділка, 29 жовтня, у школярів Хмельниччини розпочинаються тижневі осінні канікули. Із 1 листопада котельні області можуть відключити від газопостачання. НАК «Нафтогаз України» не підписав з їхніми керівниками договори про постачання природного газу. Йдеться про теплопостачальні підприємства різних форм власності, в тому числі це приблизно 75 котелень об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які сьогодні отримали від ПАТ «Хмельницькгаз» письмові повідомлення про обмеження або припинення подачі газу. Цю дахову котельню на багатоповерхівці вулиці Староміської у Хмельницькому з 1 листопада можуть відключити від газу, і мешканці залишаться без гарячої води та без тепла. Голова правління ОСББ цього будинку сьогодні отримала від ПАТ «Хмельницькгаз» лист попередження про обмеження чи припинення подачі газу до дахової котельні. У повідомленні пропонують з 7 ранку 1 листопада самостійно відключитися від газових мереж та підготуватися до пломбування газового обладнання. Олена Поліщук каже, із 67 квартир у жодного господаря немає жодних боргів. Натомість для отримання номінації газу ОСББ робить передплату. Справа в іншому, каже жінка, НАК «Нафтогаз України» не підписує надіслані договори. Підписання термін цієї угоди близько тижня займає. І цей період населення, мешканці будинку сидять без газу. Якщо нам зараз відключити дахову котельню і буде мінусова температура на вулиці, в нас просто вона полетить. Замерзнуть всі труби і відповідно насоси, і теплообмінники. Голова ОСББ каже, цього року замість підписання 2 угод вимагали укладати 6. Останню так і не підписали. Вважаю, що з ціною. Що вони не можуть оприділитися з ціною і ось таким чином перекидають договори, ці додаткові угоди. Навіть в жовтні ми укладали 3 рази додаткові угоди. Комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз» каже, офіційного підтвердження здорожчання газу поки немає. З 1 листопада. Я не можу давати офіційних якихось цифр, але прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом була озвучена ціна 8 гривень 55 копійок за кубометр газу. Без пояснень, каже технічний директор «Хмельницькгазу», з усіма теплопостачальними підприємствами усіх форм власності області договори на постачання природного газу не підписали. Всі вони в рівних умовах і всі вони на сьогоднішній день, в них закінчуються номінації. Газопостачання даних підприємств відключене буде з 1 листопада цього року. Ми будемо вже опрацьовувати моменти, складати відповідні графіки для того, щоб відключати дані підприємства від газопостачання. Коли вказівку припинити газопостачання «Хмельницькгазі» не виконують, керівники відповідатимуть за несанкціоноване використання газу за законом. Несанкціонований відбір газу – це є крадіжка, а це вже є якби несанкціонований споживання і несеться відповідальність, як адміністративно, так і кримінально. Керівник громадської організації Рада голів ОСББ Хмельницького каже, люди цього не зрозуміють. Ніхто до цього не готовий. Я навіть припускаю, що це люди будуть просто не допускати аварійні машини для відключення газопостачання. Технічний директор «Хмельницькгазу» каже, останній строк, коли «Нафтогаз» може повідомити, надано чи відмовлено в номінаціях, буде вечір 31 жовтня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. За 5 діб в Державній екологічній інспекції Хмельницької області будуть відомі результати інструментально-лабораторних досліджень проб води, проведених в рамках моніторингу річки Південний Буг, в тому числі і в районі забруднення ставка в селищі міського типу Наркевичі. Про це розповів завідувач сектору правового забезпечення Державної екологічної інспекції в області Олег Даценко. За його словами, до екологічної інспекції звернулися місцеві мешканці із заявою, у котрій скаржилися на можливе забруднення Наркевицьким цукровим заводом місцевого ставка. У відповідності до чинного законодавства дана скарга була спрямована до Державної регуляторної служби на отримання відповідної згоди. Після отримання згоди буде проведена перевірка і зроблено відповідні висновки щодо причетності даного заводу до забруднення водного об'єкту. Через 5 днів ми можемо сказати, який стан тої водойми був у відповідності до фонових концентрацій по цій річці.
Нагадаю, 22 жовтня працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли 40-сантиметрового мертвого сома. Вони звернулися до екологічної інспекції з заявою про забруднення водойми. І з понеділка, 29 жовтня, на Хмельниччині розпочинаються осінні канікули для школярів. Триватимуть вони тиждень. Про це повідомила Тетяна Дупляк, заступник директора, начальник управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. За її словами, в області є школи, де тижневий відпочинок розпочнеться пізніше. Є у нас окремі заклади освіти, де з урахуванням температурного режиму, з урахуванням певних умов можливості забезпечення відповідних умов санітарно-гігієнічних, вони канікули зсунули на тиждень пізніше. Тобто тоді, коли розпочнуться холоди, за першими прогнозами, вони хочуть для того, аби подовжити можливість не розпочати раніше опалювальний сезон, вони це мають право робити, відтерміновують на тиждень пізніше. І у них канікули розпочнуться лише за тиждень. Прем'єра комедії «Одруження» за твором Миколи Гоголя відбудеться цієї неділі в обласному музично-драматичному театрі Старицького. За 88 сезонів театру це перша постановка «Одруження» Гоголя, каже режисер-постановник театру Володимир Борисяк. Що очікує глядачів на прем'єрі, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Як там пахне Миланя? Та ні, Агафя тихо. Мабуть, якась 40-літня. О, ну що, ні, то ні. На сцені театру імені Михайла Старицького прогон вистави «Одруження». Сваха Текля Іванівна характеризує чергову наречену жениху. Роль свахи виконує заслужена артистка України Поліна Попач. Каже, образ її героїні неординарний. Це дуже неординарна така особа, яка своїми вчинками, своїм способом життя старається на прожиття, іде любими шляхами, щоб заробити свої копійки. Настирно йде. Їй головне – це здихатись, вжинити і отримати за це свій гонорар. Анучкін, колишній піхотинець, військовий, якийсь прапорщик, можливо, і відставний, звичайно. Зациклений на тому, що його дружина має бути обов'язково французькою мовою володіти і має мати добрі манери. Ну, якщо говорити про жанр вистави, ну, це така, знаєте, сатира на міщанські звичаї, міщанські якісь російської нрави. Нам цікаво було працювати, хоча стисло, але всі були дуже мобільні, дуже згуртовані, і я думаю, що комедія вийшла. Постановку комедії Миколи Гоголя втілив головний режисер театру Володимир Борисяк. Каже, комедія у театрі імені Михайла Старицького ставиться вперше. До роботи постановник взяв переклад української Остапа Вишні. Каже, що п'єса актуальна і в наш час. Це таке своєрідна ярмарка марнослів'я, коли люди торгуються і женяться, виходять заміж за інтересом, за гроші. І це теж, я вважаю, на сьогоднішній день цього є дуже багато таких ситуацій в нашому сьогоденньому житті. Це цікаві характери, цікаві персонажі, яскраві характери. І мені здається, що акторам нашого театру було цікаво попрацювати. Це є класика, це є вічна драматургія. Прем'єра комедії Миколи Гоголя «Одруження» відбудеться у театрі імені Михайла Старицького у неділю, 28 жовтня о 19 годині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. У Хмельницькому стартував чемпіонат України з практичної стрільби з карабіна. Триватимуть змагання ще два дні. Учасники зібралися з 12 регіонів України. Більше в сюжеті Катерини Шевчук. Сьогодні на полігоні, що в мікрорайоні Раково, розпочався чемпіонат України з практичної стрільби. Вид зброї – карабін. Это первый
Це перший матч України, який проводить Федерація практичної стрільби України під егідою Міністерства молоді і спорту України. Почалися вони сьогодні з прематча, в якому беруть участь судді і спортсмени Хмельницької області, а продовжуватимуть в суботу і неділю. А будуть продовжатися суботу і воскресіння. Учасник змагань Олексій Червінський розповів, практична стрільба є безпечним видом спорту. І за всі роки не було жодного нещасного випадку, каже Олексій Червінський. Приймаю участь в хмельницькій команді на цих змаганнях дуже інтересних з практичної стрільби. Це Кубок України, який проводиться вперше в Федерації України, проводиться саме у Хмельницькому. Нам дуже приємно, що нам довірили його прийняти. Зараз у нас йдуть соревнування по карабіну, воно називається. Це так називаємо, вибачте за русизм, огражданинна зброя, тобто таке як мисливський карабін, це тобто зброя, яка може на базі, наприклад, автомата Калашникова чи там карабіну М-16, вона приведена до такого стану, що вона може згідно чинного законодавства стріляти тільки одиночними пострілами. Практична стрільба, вона дуже багато років в цьому світі. Казали така цифра, що десь близько 240 тисяч людей в світі нею займається. І ніколи в світі ні одного нещасного випадку. Тому перше, що робиться на всіх цих змаганнях і тренуваннях, це безпека. На змагання України з практичної стрільби вид зброї карабін зібралося більше 80 учасників з різних регіонів України, каже головний суддя змагань України з практичної стрільби Олег Петров. Саме цей вид зброї не має вікових обмежень, зазначає Олег Петров. Близько десь 80 з 12 регіонів України. Київ, Київська область, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Хмельницький, дуже гарна ваша команда представлена тут. Львів, Івано-Франківськ. Вікові обмежень у нас практично немає. У нас є такі вікові категорії. Тобто юніорська категорія – це до 21 року. Потім де у нас категорія якби overall, по-англійськи, по-нашому це загальна категорія. Вона до 50 років. З 50 років до 60 років – це категорія сеньор, а 60 років до тих пір, поки руки тримають зброю – це категорія суперсеньор. Триватимуть змагання до 28 жовтня. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. У Хмельницькому провели тактичні навчання, максимально наближені до бойових. Про це повідомив начальник кафедри загальних військових дисциплін Національної академії Державної прикордонної служби України Андрій Білорус. У навчаннях взяли участь курсанти 4-го курсу разом із офіцерами та контрактниками прикордонної академії. Окрім особливого складу, була задіяна важка бронетехніка та бронемашина «Кугар». Подробиці в сюжеті Михайла Жили. Два відділення умовного противника під прикриттям двох бойових розвідувальних машин підійшли до дамби. Під час розгортання їх вогнем зі стрілецької зброї зустрів розвідувальний дозор. Далі навчання пішли не за сценарієм. Не почувши команди відхід, четверо бійців залишились на позиціях. У бойових умовах це означало знищення. Тому надалі участі у навчаннях вони не приймали. Згідно задуму було імітовано дії незаконно озброєного формування, яке здійснювало спробу проникнення території України. Воно було озброєно як стрілецькою, так і груповою зброєю за підтримки бронетехніки. Підрозділи бойового складу резерву голови Державної прикордонної служби прийняв заходи щодо відбиття збройного вторгнення, знищення противника в визначеному районі та проведення заходів відновлення державного кордону. Бійці розвідзаслону відступили на підготовлені позиції, де прийняли бій. Вогневу підтримку прикордонникам надавали два БТРи. Курсант 4-го курсу Тарас Матвісів прикордонної національної академії виконував роль умовного противника, командував відділенням. Дане заняття, навчання дали для нас практику. Тобто підготовлюють нас для подальшого проходження служби в підрозділах охорони кордону, для прийняття рішень, для вміння проводити такі спецоперації. На підготовлених рубежах прикордонники прийняли бій, після чого за підтримки бронетехніки перейшли у контратаку. Дві бойові розвідувальні машини було знищено, як і особовий склад умовних диверсантів. З курсантами проводяться комплексні тактичні навчання по злагодженню дій під час несення служби прикордонних нарядів, пошуку правопорушників та відбиття збройного вторгнення на ділянці державного кордону. Курсанти працюють в польових умовах, на тій ж самій місцевості, на якій вони будуть відпрацьовувати практичне питання, нести службу прикордонних нарядах. Андрій Чоботан виконував роль стрільця у підрозділі, який відбивав напад умовного противника. Навчання дають нам більш злагодженість підрозділу,
своїми словами сказати, відчуваємо плече товариша, розумієте? Як в тій чи іншій ситуації себе поводити, як керувати підрозділами в майбутньому. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.